Книга псалмів. Псалом 27. Господь – світло людини. Псалом Давида. Господь – моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь – твердиня життя мого, кого мені страхатись? Коли злочинці повстають проти мене, щоб пожерти моє тіло, тоді вороги мої та неприятелі спотикнуться і упадуть. Навіть якщо проти мене повстане військо, не обоїться моє серце. Навіть якщо переді мною розгориться битва, і тоді я збережу довіру. Одного я прошу в Бога, одного жадаю. Жити в домі Господнім повсідні життя мого, куштувати доброту Господню і завжди втішатися Його храмом. У наметі своєму Він мене сховає у день нещасливий. Сховає мене під покровом шатра свого, перенесе мене на скелю. І ось я голову свою підношу вгору над ворогами моїми, що довкола мене. В Його наметі я радісно принесу жертви. Заспіваю і заграю Господу. Вислухай, о Господи, голос мого благання. Змилуйся наді мною і почуй мене. Про Тебе говорить моє серце. Його лиця шукайте. Обличчя Твоє, о Господи, я шукаю. Не ховай від мене Твого лику, не відкидай у гніві слуги Твого. Ти – допомога життя мого, тому не відкидай мене і не залишай мене, Боже, мого спасіння. Навіть якщо мене залишить батько мій і мати, то Господь мене пригорне. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї. Провадь мене дорогою прямою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видавай мене на волю ворогів моїх, бо постали фальшиві свідки, що насильством палають проти мене. Вірю, що оглядатиму Господні блага в живих країні. Надійсь на Господа, будь мужнім. Нехай окріпне твоє серце і уповай на Господа. Коментар до 27-го псалма. Псалом 27 є одним з найулюбленіших релігійних творів багатьох віруючих людей, бо виражає за допомогою влучних слів головну тему біблійної теології – міцну довіру до Господа. Псалом є одним цілим, хоча композиція ділиться на дві незалежні частини – перша – шоста стрічка та сьома – тринадцята стрічки. На закінчення підтверджені вироком надії – 14-та стрічка. З огляду на цю особливість, деякі екзегети говорять про два незалежних тексти, перший з яких розпочинався би словами «Господь моє світло», а другий «Вислухай, о Господи, голос мого благання», які в післявигнаневу епоху були б з'єднані в один твір. Дві частини псалма паралельні одна до одної, так що ми це можемо виразити за допомогою схеми. Перша частина. Антифон довіри. Перша стрічка. Страх перед ворогами. Друга-третя стрічка. Прибіжище у святині. Четверта-п'ята стрічки. Антифон довіри. Шоста стрічка. Друга частина. Антифон довіри. Сьома стрічка. Прибіжище у святині. Восьма-одинадцята стрічка. Страх перед ворогами. Дванадцята стрічка. Антифон довіри. Тринадцята стрічка. Перша частина псалма розповідає про велику любов до святині і до її літургії. Подібно як попередній псалом 26, про що свідчать подібні слова «дім» 26, 8, 27, 4 стрічка. Голосно, голос, 26, 7, 27, 7 стрічка. Змилуватися, 26, 11, 27, 7. Текст виражає глибоку довіру до Бога на фоні любові до святині. Бог – світло, причина життя та створіння. Бог – захист від атак зла, які виражені за допомогою слів, що відносяться до охоти на тварин та запозичені середовища війни. Господь є твердиною нашого автора, тому він не матиме жодного страху,
І це рішення не зміниться, навіть якщо безбожники його будуть обмовляти або його оточить вороже військо. Він цілковито надіється на Господа, що його єдине бажання було б перебувати у важкий день в присутності Господній у Єрусалимському храмі. На цьому тлі святиня зображена як стабільне місце, як гора Сіон, на якій побудована Єрусалимська святиня, зображена як символ Бога – скелі. Псалом 18, 2-3 стрічка. Друга поетична частина є зверненням до Бога. Автор, війшовши до святині, дозволяє говорити своєму серцю, яке безпосередньо інтерпретує Бога. Лише Господь є надією, захистом та тим, що приймає людину. В цьому контексті з'являється також мілітарний аспект та образ автора як слуги Господнього, 9 стрічка, що на Близькому Сході було виразом великої честі та думи та вказувало на близькі відносини з Богом. Можливо, з цього приводу в книзі Ісаї 42, 49, 50, 53 розділ цей титул з'являється посеред текстів, що відносяться до розповідей про Месію. І в цьому глибокому зв'язку з Богом автор промовляє це красиве визнання віри. «Навіть якщо мене залишили батько мій та мати, то Господь мене пригорне». 10 стрічка. Також шумерський цар Гудеа 2150-2130 рік до нашої ери говорив: «Я не маю матері, ти для мене мати. Я не маю батька, ти для мене батько». Однак в духовному сенсі близьким до нашого псалма може бути текст з книги пророка Ісаї 49:15. «Невже ж забуде молодиця своє немовля? Не матиме жалю до сина свого лона? Та хоча б вона й забула, я тебе не забуду». Ця пісня довіри до Бога говорить про те, що в ситуації навіть найбільших небезпек людина завжди може знайти пристановище у Богові. Ситуація війни не повинна наповнювати страхом, бо Господь є гарантом безпеки вірного, і Його любов є більшою від любові батька та матері. Тому Він відвертає свій гнів, 9 стрічка, і пригортає автора як свою дитину. З цієї точки зору наш твір подібний до Псалма 23-го, а останні дві стрічки вказують на те, що з часом ситуація фальшивого звинувачення стала метафорою опозиції, яку вірні зустрічають у своєму житті. Спасіння відноситься до життя, і християни називають Ісуса своїм спасінням та прибіжищем свого життя, бо у ньому вони були визволені від гріха та смерті. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.